В Сумах відбувся координаційний форум з реалізації стратегії економічного відновлення та розвитку Сумської області. За підтримки партнерів з ООН, обласній військовій адміністрації вдалося донести до міжнародних донорів, представників місцевої та центральної влади, підприємців, що Сумщина – не лише регіон, звідки починається безпека всієї України, а й територія можливостей зі значним соціально-економічним потенціалом. Два місяці тому при нашій зустрічі з нашим керівництвом в Україні Організація Об'єднаних Націй була уточнена план підготовки і проведення сьогоднішнього нашого заходу. І це відбулося. Сьогодні ми всі разом. Сьогодні ми, я впевнений, покажемо нашим друзям, нашим гостям все те чудове, що є в нашому регіоні. Все те, чого намагаються досягти в майбутньому після нашої перемоги. А сьогодні ми будемо закладати базис для того, щоб Сумщина стала розвинутою економічно, Сумщина стала щасливою для проживання наших людей. І це стосується і здоров'я, це стосується і екології, і інших питань, які ми сьогодні будемо розглядати, показувати і пропонувати нашим колегам. Незважаючи на відступ агресора із Сумської області, війна триває. На кінець червня 2023 року в області зафіксовано понад 5 тисяч пошкоджених об'єктів, з яких повністю зруйновано 427. Бойові дії завдають шкоди природним екосистемам, спричиняють забруднення повітря, земельних, водних, лісових ресурсів. Найбільш негативного впливу від війни зазнало населення регіону, особливо прикордонних громад. Ми віримо в те, що відновлення може бути лише доказовим. Воно повинно ґрунтуватись на даних, на аналізу, на оцифруванні, зокрема, руйнувань. І тут ми дякуємо проєкту Rebuild.ua, який також співпрацював з нами. Він, наприклад, оцифрував руйнування в наших найбільш постраждалих громадах, зокрема, Охтирський, Тростяницький. Знову ж таки, є QR-код, можете подивитись, скачати якісні звіти даного проєкту. І тут ми дякуємо, знову ж таки, нашим партнерам з ООН. Вони в травні надали нам автомобілі, зокрема, один із них обладнаний спеціальною технікою для оцифровки руйнувань і дорожньої інфраструктури, і об'єктів в громадах. 10 травня 2022 року було утворено Раду з відновлення та розвитку економіки Сумщини, до складу якої увійшли представники Сумської ОВА, обласної ради, керівники підприємств, закладів вищої освіти, агенції регіонального розвитку Сумської області. Головним завданням стала розробка документа, який містить проєктні ідеї у 5 пріоритетних напрямах – безпековий регіон, промисловий комплекс, аграрний сектор, людський потенціал та економічні інновації. Ми ще з минулого року розпочали дворіччя збирання інформації по територіальних громадах. Як відомо, статистика на місцевому рівні вона не була створена, а реєстри загальнодержавні, по суті, з початком війни були закриті. Тому інформувати ефективно донорів про потреби наших територіальних громад і взагалі про демографію і перспективи вкладення їхніх грошей в ту чи іншу громаду чи територію, вони завжди були, ну, їх треба було починати. І ми столкнулися з таким своєрідним хаосом, коли кожен донор робив спочатку вивчення потреб, запит на потреби. Тому стало очевидно, ми сумували і в стратегії, і в наших джерелах, які ми збираємо з громад інформацію, власне, всі ці запити. Але зрозуміло, що є і специфічні, власне, для цього цей моніторинг є. І важливо, щоб донор також бачив, власне, через усі ці речі, як вони стають частиною успіху відновлення Сумщини. Тобто, що вони працюють за, ну, абсолютно на позитивний результат. І вони бачать не тільки його кінцеву фільмику, а й те, як він створюється, як до цього йдуть. Готовий документ має аналіз оптимістичного та реалістичного сценарія в розвитку області, які визначають можливості та результати майбутнього Сумщини. У стратегії враховано цілі сталого розвитку, що були ухвалені Організацією Об'єднаних Націй у 2015 році. I think it's incredibly impressive that Sumi was so dedicated to thinking about how to shift from humanitarian assistance to recovery that they already developed a strategy last year. Я дуже вражена тим, що Суми спочатку зрушили від міркування про гуманітарну допомогу
до міркування про те, як відновлювати інфраструктуру в Сумах і вже розробляють стратегію. And it's clear from this forum that Sumy has all of the natural and human resources to be successful in recovery. І з цього заходу нам стає зрозуміло, що Суми мають всі необхідні ресурси для того, щоб це відновлення проводити. But Sumy region, like all other regions of Ukraine, can't do it on its own. And that's why here today you have the United Nations and different member states and international organizations, because we all need to work together. Але як і всі інші регіони, звичайно, ми розуміємо, що Суми не можуть це зробити самостійно, і саме з цієї причини ми знаходимось тут, представники ООН, представники країн-членів. But to do it together, we need to be coordinated. Але для того, щоб зробити це все разом, нам необхідно діяти скоординовано. And that's what the regional authorities are keen on achieving today, on establishing a coordination platform for recovery. І, власне, цим і займаються представники вашої місцевої влади тут з нами, для того, щоб побудувати оцю платформу, на якій би, яка би сприяла координації цих дій. And we're here to support that. А ми тут знаходимося для того, щоб це все підтримати. Одним з пріоритетів розвитку виробничих підприємств буде залучення зовнішніх інвестицій та технологій у галузеві проєкти. Це дозволить створювати нові робочі місця, сприятиме зростанню обсягів промислового виробництва та розширенню асортименту готової продукції. Значну увагу звертають і на розвиток малих форм господарювання в аграрному секторі. З Говардом Баффетом домовились, він закупив комбайни John Deere, New Holland, Traktor, сівалки, і вже в кінці травня місяця, 28 числа, почали отримувати першу техніку. Головний офіс фонду є в місті Рівному, і головна база є в Рівненському регіоні. Я сам корінний рівнянин, я з Рівного. Сьогодні ми з командою їздимо по всім постраждалим аграріям. Тиждень це працювали в Херсонщині, Миколаївщині, там також жахи. Знесене все повністю, і велика катастрофа, що сьогодні збирається пшениця, озимий ячмінь, але немає де складати. Люди висипають на асфальт, на дорогу, в будь-який момент може піти дощ, і немає де зберігати. Також знається ситуація в деяких є фермерів, більш прикордонних зонах, Сумщини, де також, на жаль, знищені всі склади. Одним з важливих безпекових аспектів є розірвання історичних зв'язків місцевого бізнесу з російськими та білоруськими активами, переорієнтації на нові ринки та формування нової логістики. До 2014 року вся економіка Сумщини, всі, ну, скажімо, абсолютна більшість товарних грошових потоків були на схід і до Росії, до Білорусі, внаслідок нашого географічного положення. Тепер ми всім говорили, що на схід і на північ до Білорусі, все, там бар'єр на десятки років, ніякої співпраці. Відповідно, вся логістика економічна розгортається в зворотньому напрямку. Що ми бачимо? До схід, до західного кордону 1100-1000 кілометрів. Якщо будуть працювати порти, зараз все, знову ж таки, під питанням південні наші, 800 кілометрів. У рамках форуму свої проєкти презентували представники громад, місцевого бізнесу, вищих навчальних закладів. Дискусійні панелі акцентовані на дієвих механізмах довгострокової ефективної співпраці, спрямованих на регіональний розвиток України. Ми дуже вдячні за те, що нас запросили на такий форум, де ми маємо змогу показати свою громаду, презентувати свої проекти, які на сьогоднішній день дуже важливі і нагальні. Перший проект – це сміттєсортувальна, сміттєперевантажувальна станція з тимчасовим полігоном. Ми розуміємо, що екологія, ми розуміємо, що питання глобальне, тому самим нагальним його представляємо. Другий проєкт – це індустріальний парк. На нашій території хочу звернути увагу, що саме Роменська громада є тиловою громадою, понад 150 кілометрів знаходиться від кордону, тому ми
мріємо, ми бажаємо про те, щоб все-таки наша громада розвивалася, були нові робочі місця, створювалися, був розвиток нашої громади. Третій проєкт – це дуже важливий напрямок, тому що ми налічуємо понад 3000 внутрішньо переміщених осіб, які саме потребують житло. Тому третій проєкт – це соціальне житло. Сподіваємось на те, що ми зможемо заприютити 300 сімей. Під час форуму були напрацьовані подальші кроки щодо співпраці. Один з пріоритетних – створення якісної цифрової платформи для систематизації та аналізу результатів співробітництва. Сторони домовилися про формування спільної команди від Сумської ОВА та ООН, яка буде працювати над реалізацією майбутніх проєктів.